Наступний припинок – вулиця Комунальна. Наступний припинок – вулиця Комунальна. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, выходя из транспортного средства, не забывайте свои вещи. Сообщайте про вещи, которые находятся в салоне без присмотра водителю, а также по телефону «Стоп». Наступный припинок – вулиця Тепарина. Осторожно, двери зачиняются. Тепарина. Наступний припинок – Синниця. Наступний припинок – Синниця. Осторожно, двери зачиняются.
зачиняється. Наступний припинок – вулиця Високе. Наступний припинок – вулиця Високе. Осторожно, двери зачиняются. Припинок – вулиця Високе. Наступний припинок – Слуцький гостиниць. Наступний припинок – Слуцкий гостиниц. Осторожно, двери зачиняются.